А суддя Макарівського райсуду Олексій Тандир, що на смерть збив нацгвардійця на блокпосту, був п'яним. Інформацію в Держбюро розслідувань підтвердили журналістам фактів ICTV. Там також зазначили, що Тандир використовував свої юридичні знання і професійні навички, щоб приховати стан сп'яніння. Він намагався зробити так, щоб експертиза не могла встановити кількість алкоголю в його аналізах. І хоча правоохоронці ще чекають результатів експертизи, наміст алкоголю в крові та факт сп'яніння вже підтвердила судово-психологічна експертиза. Нагадаю, що 26 травня близько опівночі суддя збив нацгвардійця на блокпості, 23-річний боєць загинув на місці. Того ж дня Олексію Тандиру оголосили підозрою, примусово взяли біологічні зразки на аналіз. Наступного арештували на 2 місяці без права застави. Чоловік провину визнав частково і стверджував, що алкоголю не вживав і п'яним за кермом не був. Приблизно за тиждень Верховна Рада правосуддя відсторонила Тандира від виконання обов'язків.